Відео їхньої бойової роботи стало популярним в соцмережах, і цим скористалися росіяни. Запис, на якому пораненого FPV-дроном вояка пострілом у голову добиває його ж товариш, пропагандисти видали за власний та заявили, що це начебто українець стратив скаліченого побратима. Однак чергову російську брехню викрито. Оригінал відео зберігся у його власників, вояків 118-ї механізованої бригади оборонців Запорізького напрямку. Моторошні кадри армійці показали нашим кореспондентам і розповіли про подробиці цієї операції на околицях Роботино, розповідає Андрій Почтів. Це відео дронарів 118-ї механізованої бригади завірусилося у соцмережах. Трійко окупантів тікає від українських безпілотників. Одного поціляє FPV і скалічений просить товариша його добити. Там було видно, ну точно, понятно, що він уже не встане, бо йому перебило ноги. І евак туди не приїде. 28-річний одесит на псевдо Шустрий, який зафільмував це відео зі свого мавіка біля Роботиного, твердить, був неабияк здивований холоднокровною стратою пораненого. Він йому таке показав, типу, що добий мене, будь ласка, походу, що я вже ні. І він без всякого співчуття отак моментально взяв його і прихлопнув, так то кажуть. Ну, коли ви це побачили, для вас це стало шоком? Несподіваним. Ну, невеличкий шок був, ну як, це теж твій побратим. І його добиває. Та за кілька тижнів, твердять дронарі, вони здивувалися удруге, коли їхнє відео соцмереж із коментарем «Окупант добиває свого» росіяни використали у власних теленовинах та заявили на запис, умовляв, українські вояки. Цікаво, дуже смішно було, як вони виставляються, ніби це українські військові. Це якби стандартна тактика ворожої пропаганди. Чужинця FPV-дроном поцілив миколаївець на псевдо Тихоня. І то, каже, була його перша уражена ціль. Та, зізнається, почувався трохи розчарованим, хотів одним махом накрити усіх трьох. Вони були кучні, і я вирішив, що треба бити посередньому, щоб зацепило троїх. Ну, вони розтягнулись, не повезло. Боєприпаси для загарбників, яких того дня наші оборонці викурювали з околиць Роботиного, готував вінничанин Стів. Що там був за заряд? Осколок, осколочний снаряд. 1,2 кілограма вага. Тротило там десь грам 600-700. Армійці зі 118-ї механізованої бригади розповідають, двоє загарбників, один із яких без вагань застрелив пораненого поплічника. Потім намагалися утекти, але марно. Вони навіть не встигли до укриття добігти. Перший був той, що біг перший, він був такий самий, так сказати, міцний. Багато на нього треба було витратити. А той, що ззаді свого добив, ну, прихлопнули його хлопця FPV-шкою. Вистачило одної. Він загинув другий після того, якого він вбив. Вояки твердять, часто бачать через об'єктиви своїх дронів сцени самогубства поранених загарбників, бо ті знають напевне, по них ніхто не прийде. Вони самі себе вбивають від безвиходної ситуації, тобто вони вже знають, що все, що і вбивають себе або гранатою, або просто пострілом у голову. Евакуйовувати їх точно не буде. Я думаю, вони вже це давно зрозуміли. Щодо фейків, до яких вдаються російські пропагандисти, хлопці запевняють, через це не переймаються, бо впевнені, правди не спотворити. Я до цього відношусь спокійно, тому що ну, точно знаю, що це була ворожа піхота, це зробили ми, і правда так чи інакше вона випливе. Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти СІТВ, єдині новини.